Борткевича дослідники часто називають загадковою особистістю, але, здається, вони плутають загадковість з браком джерел. Парадокс у тому, що про музику Борткевича написано значно більше, ніж про нього самого. Його твори досліджували, аналізували, а от людину за цими творами майже ніхто не намагався зрозуміти. А мета нашого проєкту – не переповісти вкотре біографію, а спробувати, наскільки це можливо, побачити за датами й назвами творів живу людину. Це не гарантує остаточних відповідей, але дозволить ставити набагато цікавіші питання. Тож про Борткевича ми мало знаємо не тому, що він усамітнювався чи приховував своє життя. Просто історія склалася так, що він в якісь періоди життя не був у центрі уваги музичної преси, пережив революцію, еміграцію, 2 світові війни, і частина документів просто не зберіглася. Є лише його листи та спогади. І практично немає мемуарів сучасників про композитора, щоб скласти якийсь цілісний портрет. Тож будемо самостійно, крок за кроком його збирати. А задача ця нелегка, адже Сергій Едуардович вельми складний в ідентифікації його душі. Критики теж плутаються і характеризують його то український Рахманінов, то російський Гріг. А насправді, ким він був? Канал Ірини Коновець-Поплавської. Тож народився Сергій Борткевич у 1877 році в селі Артемівка, що недалеко від Харкова. У 2016-му воно перейменовано на Благодатне в рамках декомунізації. Як бачимо, він лише на рік молодший за Федора Якименка, героя нашої першої розповіді. Фактично вони ровесники та земляки, але невідомо, чи вони взагалі спілкувалися. Бо батько Сергія, Едуард Людвігович, був одним із найзаможніших землевласників в окрузі, з дворянської родини, лютеранин, і разом із своїм рідним братом, губернським секретарем, володів винокуреним заводом та питними закладами у Мерефі. Скажемо чесно, бізнес був прибутковий, але не надто шляхетний. Мати Софія Казимирівна з роду Ушинських була непоганою піаністкою. Брала участь у відкритті Харківського відділення Імператорського російського музичного товариства і активно оберталася в музичних колах. Сергій мав брата Володимира та сестер Євгенію і Віру. Цікаво, що в дитинстві хлопець захоплювався інженерною справою. Створив навіть власний примітивний телеграф, а на одній з алей маєтку сконструював залізницю на дерев'яних рейках. Вагонетку йому привезли з батьківського заводу. На цій споруді радо каталися всі члени сім'ї. Брався він навіть за ідею створення вічного двигуна. Тобто цьому парубку був притаманний цілком технічний склад розуму, що тішила його батька. То, може б, вийшов з нього якийсь винахідник, але ж паралельно матір та бабуся вчили його грати на фортепіано. І Сергій змалку навіть написав декілька пісень та фортепіанні твори. От така різностороння дитина росла в родині шинкаря, якщо називати речі своїми іменами. Ще такі подробиці. Більшу частину свого дитинства Сергій провів у родовому маєтку Артемівка за 24 кілометри від Харкова, а влітку часто відпочивав у тітки Юлії в Криму. І, звичайно, що тамтешня природа справляла на його душу надзвичайне враження. І була ще одна людина, яка на нього впливала – це його няня, українська селянка з колишніх кріпосних. Тож українську мову він чув з дитинства, знав її і розумів. Середню освіту хлопець отримав у 3-й Харківській гімназії з обов'язковим вивченням грецької мови та латини. І ось поступово вплив матері та бабусі потроху перевішував схильність до техніки. Адже Сергій з матір'ю відвідував симфонічні концерти, знайомився із видатними музикантами того часу. От не знаю, чи є приклади, коли митцями ставали люди, в дитинстві яких ніхто не співав, і в родині не було жодного музичного інструмента, навіть губної гармошки. І Борткевич це так пояснить у спогадах про важливу роль домашнього музикування. Якщо домашнє музикування вмирає, те ж саме відбувається і з музикою.
Те, що одна людина створює самостійно, наприклад, на фортепіано, намагаючись зрозуміти і вивчити музичний твір, навіть якщо це жахливо звучить, вартує більше, аніж сотні годин, проведених біля радіо, допоки музика, позбавлена усілякого значення, розважає маси. Тож, коли Сергій навчився дома досить пристойно грати на роялі, мати віддала його на навчання до самого Іллі Слатіна, одного з найвпливовіших у місті музикантів, який був ідеологом і засновником місцевого відділення Імператорського російського музичного товариства, директором музичного училища, диригентом оркестру та керівником симфонічних концертів, які відбувалися в місті. Тобто, що ми бачимо? Заможне життя, золота молодь Харкова, ні в чому немає відмови. В такій атмосфері ріс композитор-початківець. Найраніше його фото я знайшла оце його. Ми бачимо хлопця міцної статури, у зовнішності анічогісінько романтичного. І я б скоріше інженером його уявила. Але таке буває. І в житті знаю людей на вигляд скеля. Хобана, і ця скеля вже служби править. Борткевич сам собі дає характеристику за допомогою цитати з Гьоте в перекладі на українську, яка звучить так. «Від батька я отримав статуру і серйозність, а від матері – життєрадісність та любов до усіляких історій». Вичерпна відповідь на наше питання. Таким чином ми вже розуміємо, що наш композитор не був типовим романтиком, як ми часто уявляємо, нервового, імпульсивного митця. Він був акуратно вдягнений, коротка зачіска, пряма постава, але коли виповнилось 18, то він вирішує таки йти кривою стежкою музиканта. Зрозуміло, що батько був проти і наполягав на продовженні навчання в університеті. І хоча Харків славився своїм університетом, але юнак схитрував. У 1895-му він поїхав до Санкт-Петербурга, вступив там на юридичний факультет університету, а одночасно і до консерваторії, щоб не гаяти час. Теорію в нього викладав Анатолій Лядов, а фортепіано – Карл ван Арк. А тепер подивіться, наскільки продумано Сергій діє. Спочатку вступає на юридичний факультет, виконуючи волю батька, хоча, схоже, вже тоді знає, що його справжній шлях – музика. Мабуть, приземлений шинкар просто не став би оплачувати синові навчання в консерваторії. А Карл ван Арк на той час був один із найвпливовіших професорів Петербурзької консерваторії. Його вважали дуже сильним, але водночас надзвичайно вимогливим педагогом. Однак стосунки з ним у Борткевича не склалися. Сергій не відчував ні підтримки, ні особливої віри у свій талант. Ось як він сам про це пише. Професор ван Арк, безумовно, був чудовим педагогом, але я не можу сказати, що він дуже симпатизував мені. Він часто поводився грубо і знаходився у поганому настрої. Зазвичай це пояснюють тим, що Борткевич одночасно навчався і в консерваторії, і в університеті. Мовляв, часу на щоденні заняття за фортепіано просто не вистачало, а це неминуче позначалося на підготовці до уроків. Але мені здається, причина могла бути значно простішою. Борткевич просто не став одним із улюблених учнів ван Арка. Таке трапляється з будь-яким викладачем. Не кожен студент однаково зачіпає. Можливо, професор просто не побачив у ньому тієї іскри, яку шукав у майбутніх концертних віртуозах. І ось ще одна риса, яка починає проступати в характері Борткевича. Він не вступає у відкриті конфлікти з людьми, які створюють йому проблеми. Так було з батьком. Замість бунту він кілька років терпляче виконує його волю. Так було і з професором ван Арком. Хоча, погодьтеся, причин образитися в нього вистачало. Викладач його недолюблював, не вірив в його талант, був різким у спілкуванні. Минуло майже 40 років, здавалося б, у мемуарах можна нарешті висловити все, що накопичилося. Але ні, Борткевич пише про ван Арка напрочуд стримано. Він визнає його чудовим педагогом, чесно говорить про складні стосунки і на цьому крапка. Без образ, без сарказму, без бажання звести рахунки.
Поки що це лише наше спостереження, але складається враження, що Борткевич взагалі не любив витрачати сили на конфлікти. Якщо людина або обставини ставали на його шляху, він частіше шукав інший шлях, ніж ішов у лобове зіткнення. Аж ось раптом знову перешкода. У 1898-му в Санкт-Петербурзі спалахує студентське повстання, яке завадило Сергію скласти іспити в університеті. Він пише: «Як молода людина з гарячою кров'ю, я вітав будь-який прогрес не тільки у світі мистецтва, але й в інших областях людського життя. Як людина з трепетним серцем я незабаром помітив із глибокою антипатією, що політичний рух лідерів в лапках у той час був спрямований не на творення, а на руйнування держави. Вони хочуть зруйнувати все, абсолютно не замислюючись, що потрібно зробити для блага країни». Кінець цитати. Звернімо увагу, що це пише не закостенілий консерватор, а людина з гарячою кров'ю і трепетним серцем. Молодий Борткевич зовсім не виглядає людиною, яка автоматично стає на бік влади лише тому, що народилася в заможній родині. Він навіть спеціально підкреслює, що симпатизує будь-якому прогресу. Але потім, за його словами, він змінив свої почуття на глибоку антипатію. Це стало наслідком того, що він оцінював події не політичними, а практичними категоріями. Його головне питання – що це дасть? Чи це допоможе щось побудувати? Чи принесе користь? Чи це просто руйнування заради руйнування? До речі, це дуже перегукується з історією про дитячу залізницю, яку він колись збудував у родинному маєтку. Уже тоді його захоплював сам процес створення чогось того, що працює. Але є один нюанс. Сьогодні ми знаємо, що студентські заворушення 1898 року були значно складнішими, ніж на це дивився студент з музичним нахилом. Конфлікт почався після невдалого святкування 80-річчя Петербурзького університету. Коли студенти розходилися, поліція перегородила їм шлях і жорстоко розігнала натовп нагайками. Постраждали не лише студенти, а й випадкові перехожі. Обурені були не тільки молодь, а й багато викладачів та представників громадськості. Але Борткевич дивиться на всі ці неподобства з позиції білого пальта. Він над ситуацією. Для нього ця історія насамперед зірвані іспити, втрачений рік життя і перешкода на шляху до власних планів. Ось його слова. Студентські заворушення та протести завадили мені завершити складання екзаменів в університеті. Його закрили, і всі студенти мали продовжити своє навчання через рік. Це було занадто для мене. Я на 3 роки застряг в університеті, просто дотримуючись бажання мого батька. Я нетерпляче чекав 4-го і останнього року, і тепер таке розчарування. Я швидко прийняв рішення відмовитись від звання доктора юридичних наук і, не питаючи свого батька, здійснив свій державний переворот. Кінець цитати. Тобто він 3 роки виконує волю батька, і він поважає авторитет батька, але цей послух має межу. Йому потрібно рухатися вперед, йому болить зірваний життєвий план, погляди його поза політикою. І Борткевич швидко приймає рішення. І це не єдина така ситуація в його житті. Пізніше він так само швидко вирішить їхати до Лейпцига, потім переїжджати і починати все спочатку. Ми ще все це побачимо. Перед нами людина, яка може довго терпіти, але коли межа досягнута, рішення ухвалює миттєво і вже не відступає. 3 роки Сергій жив за батьківським планом. І тепер уперше приймає рішення сам, здійснює свій державний переворот. Терпець увірвався, він діє рішуче, його рішення незворотні. Він уже не озирається назад, хоча й далеко не бунтар за темпераментом. Він 3 роки уникав конфлікту, але якщо зовнішні обставини руйнують його життєвий план, він готовий сам порушити усталений порядок. І Сергій робить хід конем. Він залишає університет і записується на військову службу в полк Олександра Невського у якості добровольця на 1 рік. Але звичайно, що військова служба незвичного до фізичної праці юнака була недовгою. Через кілька місяців він серйозно захворів на запалення легенів, що в ті часи дійсно було вельми небезпечно. Дуже довго юнак знаходився між життям
та смертю і лежав у військовому шпиталі, доки його назавжди не звільнили від військової служби остаточним рішенням медкомісії. Тож після всіх цих поневірянь Сергій повернувся додому і став багато займатися грою на фортепіано, оскільки вже вирішив навчатися музиці за кордоном. Влітку 1900 року він супроводжував матір та сестру Віру на курорт Лангеншвальбах, Німеччина, а сам тим часом відвідав Монте-Карло, де випробував власну систему гри в рулетку. Дорогою родина зупинилася в Лейпцизі, де Борткевич випадково дізнався, що один з найкращих учнів Ференца Ліста, Райзенауер, проводить набір учнів до свого класу. Тож восени 1900-го він вступає до Лейпцизької консерваторії, щоб навчатися у видатного німецького піаніста, концертні виступи якого він слухав у Харкові ще в дитинстві та вже тоді був захоплений його грою. За його оцінкою, Райзенауер був піаністичним генієм. Йому не потрібно було багато займатися, йому все вдавалося само собою. Він грався з труднощами, володів природною технікою. Він мало думав і говорив про технічні проблеми. Це якби в піку Ван Арку, який перш за все виховував технічних віртуозів і вимагав 24/7 сидіти за роялем. Стосунки між учнем і викладачем склалися пречудові. Це були найщасливіші роки його життя. Мрія його юності здійснилася. Нарешті він у Німеччині, поряд з Бетховеном, Шубертом, Шуманом, Вагнером і Листом, Гьоте та Шопенгауером. Все було одночасно і нове в цій чужій країні, і в той же час знайоме завдяки музиці та Гьоте. Це були незабутні роки вивчення музики та німецької культури. Ось так Борткевич прикипів душею до всього німецького і увійшов в цей музичний світ. Музика та Німеччина. Що ще потрібно? До речі, в спогадах він описував музичне життя Санкт-Петербурга та Берліна. Про екзальтовану російську публіку, що кидала до ніг музикантів соболині шуби та вінчала лавровими вінками віртуозів. Такий був тоді час. Захоплена публіка, овації. Юристам шуби не дарують, і таке шанування – це частина професії музиканта. 8 червня 1902-го Борткевич закінчив навчання, і його нагородили премією Шумана. І молодий піаніст, який подає надії, повертається додому в Харків і там продовжує своє музичне життя. І от 18 липня 1904-го відбувається важлива подія. Сергій одружується у віці 27 років. Обраницею його стала десь так 24-річна Єлизавета Володимирівна Гераклітова. Цілком освічена дівчина на той час, закінчила 7-річний курс жіночої гімназії Драшковської зі срібною медаллю та 8-й спеціальний педагогічний клас того ж навчального закладу, тобто готувалась працювати вчителькою. Також ми знаходимо її ім'я серед кращих учениць класу Ростислава Геніки, перелік яких було опубліковано в Харківських губернських відомостях від 2 грудня 1889 року. Геніка – один із засновників Харківської фортепіанної школи. Тож Єлизавета теж неабияка піаністка. Дивне прізвище Гераклітова від батька, тому сповнилося 41 рік, коли народилася Єлизавета, а матері було 32. Цей Володимир Федорович Гераклітов, родом з Казані, працював слідчим Харківського окружного суду. Та мати Єлизавети – це Клеопатра Іллєнко. А Іллєнки – це відомий козацько-старшинський та дворянський рід. Тож весілля Сергія Борткевича та Єлизавети Гераклітової відбулося у маєтку дядька нареченої Сергія Іллєнка і стало важливою віхою, яка об'єднала дві відомі родини. Макарів Яр – це село на Луганщині слав'яно-сербського повіту. Сергій Михайлович Іллєнко – це був такий впливовий меценат, маршалок слов'яно-сербського повіту та гласний Луганської міської думи. Він власним коштом побудував першу народну школу, відкрив безкоштовну земську лікарню та заснував професійну керамічну майстерню. Його розкішний особняк у Луганську слугував головним осередком місцевої інтелігенції,
а завдяки його ініціативі й фінансуванню було прокладено стратегічну залізничну гілку, яка з'єднала регіон із великими містами, а одна зі станцій досі носить його ім'я Іллєнко. Тож дядько і запросив молодят влаштувати свято в своїй мальовничій садибі, а церемонія вінчання пройшла в гарній місцевій сільській церкві в самому Макаровому Яру. І якщо подивитися, які культурні світи формували Борткевича, то поки що з великим відривом перемагає німецький. Сергій у захваті від усього німецького, вже вільно володіє цією мовою, їде до Лейпцига. Саме там друкують його перші твори, і саме там, схоже, він бачить своє професійне майбутнє. А от із Петербургом не склалося. Можна було б очікувати, що саме там він знайде свого головного вчителя чи музичне середовище, яке визначить його подальший шлях. Та ні. З Ван Арком стосунки не склалися, і якихось інших творчих зв'язків ми поки що теж не бачимо. При цьому не варто забувати, що удома Борткевич наймовірніше розмовляв російською. Для дворянських родин того часу це було звично, але це не означає, що він жив у якомусь суто російському культурному просторі. Українське середовище було навколо нього буквально всюди. Українська няня, маєток, село, родинні зв'язки з Іллєнками. Усе це теж формує людину, навіть якщо вона сама про це ніколи не пише і не відчуває. І ще одна цікава постать у нас з'явилася – Єлизавета Гераклітова. А ось про неї ми майже нічого не знаємо. Вона весь час ніби залишається в тіні чоловіка. Хоча все, що вдалося знайти, свідчить, що це була освічена дівчина і чудова піаністка. А от наскільки вона сама була пов'язана з українською культурою, сказати важко. І ось початок нової епохи. Відразу після весілля у Макаровому Яру молодята вирушили до Німеччини. Вони оселились в Берліні, де Сергій почав викладати в консерваторії Кліндворда Шарвенка, а Єлизавета взяла на себе всі побутові та організаційні справи чоловіка. І тут раптом життя зводить Борткевича з голландським піаністом Гуго Ван Даленом, молодшим за нього на 11 років. Це був син архіваріуса міста Дордрехт. У віці 14 років почав навчатися в Амстердамській консерваторії. Дружба Борткевича і Гуго Ван Далена почалася з часу прем'єри першого фортепіаного концерту композитора і спільній діяльності в консерваторії Кліндворда Шарвенка. Своїм шлюбом Ван Дален завдячував саме Борткевичу, якого його наречена Софія Рейгольд боготворила як музиканта. З цього знайомства виникли їхні кохання, заручини та шлюб. Запам'ятаємо цього голландця. З батьківщиною Борткевич зв'язки не розривав, як це може здатися. У харківських архівах знайдено розгорнуті анонси та рецензії на концерти митця, які відбулися в місті в 1904-10 роках, сповіщення про відкриття Борткевичем власного фортепіаного класу у місті, а також його вхід до професорського викладацького складу щойно відкритої консерваторії Харківського філармонійного товариства. Гастрольна діяльність його теж була дуже насичена, про що свідчить безліч рецензій у газетах, можна все це довго перераховувати, але це не мета нашого дослідження. Ось уривки з рецензій. Водночас його виконання живе, пронизане внутрішнім теплом і керується чітким, гарним смаком. У нього гарний тон, відмінна техніка. Його гра вільна і різноманітна, в ній є і віртуозний блиск, і вишуканість, і задушевна співучість. Кожній п'єсі може він надати притаманний їй характер та завершеність. У звуках, які він видобуває з фортепіано, часом відчувається подих поезії, свіжої, щирої, чарівної. А ми додаємо до психологічного портрету композитора ще кілька штрихів. Ганс Анквіч Клейховен так казав про нього. Якщо згідно з Гьоте найбільше щастя дітей землі бути особистістю, то саме це щастя було задоволене для Борткевича найвищою мірою. Бо Борткевич був визначною особистістю і як музикант, і як людина.
Це було помітно навіть у його зовнішності, у його профілі, що нагадує чудово виліплені голови скульптур римських імператорів, у його прямій поставі та в його зовнішній суворості, яку він міг приховати лише доброзичливою усмішкою, але навряд чи колись гучним, веселим сміхом. Кінець цитати. Ці слова лише доводять, що Борткевич був непересічною людиною, мав власний характер і не розчинявся в натовпі. І повертаємося до цього його фото, де він постає саме таким, як у описі Анквіча Клейховена. Тут ми вже отримуємо незалежне підтвердження того, до чого самі дійшли. Але тепер це не наше враження, а слова сучасника. Профіль, що нагадує голову римських імператорів. Це метафора, звичайно. Анквіч Клейховен хотів підкреслити, що композитор був людиною з почуттям власної гідності, внутрішньою дисципліною, владністю, навіть певною незворушністю. Він доброзичливий. Навіть катастрофічні події свого життя описує без істерики. Його гумор такий тихий, іронічний. Згадайте хоча б, як він називає свою відмову від юридичної кар'єри – державним переворотом, з такою легкою самоіронією. І ось ми підійшли до 1908 року, коли виходить фортепіанний цикл «Кримські нариси». Цей цикл присвячений мадам Жюлі Харін. Хто ця пані, з'ясувати не вдалося. Але саме звертання мадам вже багато про що говорить. Це була заміжня жінка, можливо, меценатка або близька приятелька родини. Такі присвяти тоді були звичною практикою. Наприклад, інший свій цикл Борткевич присвятив Наталі Чапонич, піаністці, дружині югославського посла в Стамбулі. Саме вона організовувала для композитора музичні вечори в посольстві і допомагала подружжю отримати візи. На знак вдячності Борткевич присвятив їй 3 п'єси, першою з яких став знаменитий ноктюр Даяна. У описі до цього відео я залишу посилання на виконання кримських нарисів Павлом Гінтовим. Дуже раджу послухати. Я, чесно кажучи, увімкнула на хвилинку, а в результаті прослухала весь цикл на одному диханні. До циклу входять 4 п'єси. Перша – «Скелі урочища Учкош». Це музичний образ такого мальовничого Кримського каньйону, де стрімка гірська річка прорізає собі шлях до моря. Друга – «Примхи моря». Уже сама назва переносить нас на морське узбережжя. Це блискучий віртуозний твір, у якому ніби відчувається мінливий характер морської стихії. 2 останні п'єси об'єднані спільною назвою «Прогулянки Алубкою». Третя – «Східна ідилія». Вона пронизана таким східним колоритом, з інтонаціями, навіяні кримсько-татарськими мотивами. А 4-та п'єса має дуже промовисту назву «Хаос». Звісно, Борткевич не міг передбачати майбутнє. Він писав цей цикл у свій щасливий берлінський період, коли був молодим, успішним і часто приїздив відпочивати до Криму. Але сьогодні назва цієї останньої п'єси звучить майже символічно. Боляче усвідомлювати, що Крим, який надихав композитора, зараз перебуває під російською окупацією. Але ж хаос – це те, що зараз відбувається в Криму. Це те, що влаштовують там волелюбні птахи Мадяра. А в 1911 році виходить ще один дивовижний цикл Борткевича «З мого дитинства». І вже перша п'єса називається «Те, що співала няня». І вона буквально пробирає. Я обридалася, коли її слухала. Кажуть, що музика – це мова душі. Якщо письменник розповідає словами, то композитор говорить звуками. І в п'єсі «Те, що співала няня» дуже легко впізнати власне дитинство. Наче десь здалеку знову долинає голос мами чи бабусі, які колись співали нам колискову чи просто за святковим столом. Друга п'єса «Темна кімната», вона така загадкова, тривожна замальовка, яка нагадує, як ми боялися темряви в дитинстві. Третя «Танцклас», це такий легкий граційний вальс. 4-те «Перше кохання», така ніжна мініатюра. 5-та «Перша печаль». Ця п'єса сповнена такого тихого смутку і завершує цикл «Коли я стану великим».
такий життєрадісний марш, ніби дитина вже дивиться у своє доросле майбутнє. У описі до відео залишу посилання на весь цикл, дуже раджу його послухати. Після цього ви сприйматимете більш свідомо нашу подальшу розповідь. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Все чудово, але ж наблизився 1914 рік. І любов до всього німецького в ту епоху не обіцяло нічого доброго. Повернувшись з відпочинку в Італії, він одразу отримав ордер на негайний виїзд з Берліну як громадянин Російської імперії. Через Стокгольм та Фінляндію він нарешті дістався Санкт-Петербурга, але не залишився там, а поїхав до Харкова, де влаштувався на роботу музичного викладача, а одночасно давав концерти. Поступово він відмовляється від виконання творів інших композиторів і обмежує репертуар лише власними композиціями. Борткевич пише: «Кар'єра віртуоза мене цікавить все менше і менше. Я граю свої власні твори і намагаюся показати, як вони мають бути відтворені». У березні 1915-го композитор завершив скрипковий і віолончельний концерти, і тут він знайомиться із чеським скрипалем Франтішеком Смітом і вперше виконав разом із ним свій скрипковий концерт. Єдиним свідченням артистичної діяльності митця під час війни та революції є його власні спогади. Ми стали друзями і давали концерти на півдні Росії. Навіть в Україні ми відчували певну нестачу продуктів і привозили мішки з мукою та цукром з наших концертних турів. Наш концерт у Москві мав великий успіх. Нас навіть запросили дати другий, однак вже було занадто пізно. Я також грав концерти з іншими чудовими артистами – віолончелістом Білоусовим, скрипалем Могилевським, диригентом Бердяєвим. Кінець Першої світової війни приніс революцію. Комуністи захоплюють владу і грабують родинний маєток в Артемівці, і Сергій Борткевич разом з сім'єю змушений тікати. Світ, який він знав із дитинства, буквально розсипався на очах. І ось тут історія ніби замикає коло. Ще студентом Борткевич надзвичайно критично поставився до студентських заворушень. У протестах проти царського режиму він бачив лише руйнування і не більше. Для нього це був безглуздий бунт, який лише перекреслював його власні плани. Він дивився на все те очима 20-річного юнака, який мріяв якнайшвидше закінчити університет і почати самостійне життя. І от минуло майже 20 років, і тепер руйнівна сила революції прийшла до його власного родинного маєтку і руйнувала той світ, у якому він виріс. Світ, який здавався незмінним. Складається враження, що до 1917-го Борткевича не надто цікавило, хто сидить у владних кабінетах і які гасла лунають на площах. Його хвилювало інше, щоб можна було спокійно жити, працювати, писати музику і будувати своє майбутнє. Якщо дуже спростити, то його життєва позиція звучала приблизно так: «Мені не так важливо, хто при владі, дайте нормально жити і не знищуйте те, що вже створене». Але 1917 рік усе перевернув. Чи зміняться погляди митця на світ? Не будемо забігати наперед. До цього ми ще обов'язково повернемося.